Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Ставай і ти, й діла свої верши. Чистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти й квітів зерна. Хай буде планета красива й зелена, для щастя, добра і для тебе, і для мене.